Відпочинок у літньому таборі повинен бути не лише оздоровчим, а й веселим. Аби час, проведений у таборі, був змістовним, потурбувався міський голова Олександр Мамай. Ця малеча приїхала з табору «Орлятко», що у селі Матвіївка Котелевського району. Ходять, розглядають тварин у зоопарку та захоплено слухають розповіді. По той бік огорожі – страуси, поні і навіть лемури. Останні викликали найбільше захоплення у малечі. Цей лемур отримав назву «Кошачий лемур» за свій хвіст. В нього кріться хвост, або що, бачите, у нього звуки схожі на котяче нявкання. В природі лемури живуть групами. В групі головна, найголовніша – самочка. Вона перша вибирає собі їжу і першу самця може вибрати. Школярі говорять, коли отримали путівку в зоопарк, емоцій було безліч. А після ближчого знайомства з тваринами враження стали ще яскравіші. Мені дуже сподобалося, наприклад, єноти, полоскуни, тому що вони дуже милі. І мені подобається їх окрас шкіри. Мені дуже понравилось те, що тут є страуси, вони дуже смішні і є рисі, які я дуже хотіла його побачити. Емоції малечі розділили й помічники-вихователі, які їх супроводжують. Діти мого загону були дуже щасливі такому подарунку відвідати зоопарк «Бабусин двір». Вони дуже щасливі, їм дуже тут подобається. Після відвідин зоопарку малеча мала змогу пограти з аніматорами у різні ігри.